Україна в облозі. Польські фермери розпочали масові протести. По всій Польщі вони заблокували в'їзди у великі міста, зокрема, Варшаву, Вроцлав, Познань та Биткощ. На в'їзді до Варшави зібралося понад сотню тракторів та близько 200 людей. Загалом заплановано понад пів тисячі окремих маніфестацій. Участь візьмуть до 70 тисяч польських аграріїв. Активісти блокуватимуть магістралі, дорожні розв'язки та центри великих міст. Акція розпочалася рано вранці та триватиме до настання сутінок. Тим часом польські змі повідомляють, що влада підписала угоду з фермерами про дотацію на тонну зерна і тимчасове закриття кордону з Україною для транзиту деяких сільськогосподарських продуктів.